Буду спитати Костянтина Грищенка, міністра закордонних справ України у 2003, 2005, 2010, 2012 роках. Пане Костянтине, вітаю вас. Вітаю. От якраз тоді одразу вам питання і про візит, можливий, Шольца. Чи реально зараз, ураховуючи ситуацію з Штайнмаєром, потім заяви Шольца щодо цього, які були недавно, що все-таки німецький канцлер нас відвідає в найближчі дні, у багато чому символічні, по-різному для нас і росіян? Ну, я думаю, що питання пов'язані з тим, що Шольц висловлював невдоволення не запрошенням Штайнмаєра, воно закрите. Після телефонної розмови двох президентів, президентів України і Німеччини, я думаю, це питання вже знято з порядку денного як проблема. А для Шольца дійсно дуже важливо відвідати Україну на тлі того, що це вже зробили багато лідерів різних країн, в тому числі і прем'єр-міністр Великобританії. Не впевнений, що це буде саме 9 числа, тому що це вимагатиме від лідера ФРН серйозної зміни в ставленні до цієї дати, до можливості того, яким чином подалі вибудовувати весь наратив, пов'язаний з Другою світовою війною. Але це неминуче відбудеться. Просто не впевнений, що на цьому етапі. Хоча це, можливо, також настрої в самій Німеччині на підтримку України є доволі потужними. І проявити якраз символічно в ході візиту до Києва підтримку нашій державі, боротьби за нашу незалежність і проти тих очевидних порушень всіх можливих міжнародних норм, це було б, я думаю, і морально правильно, і політично корисно для канцлера Німеччини. Ну, того ж таки дня вже точно приїде до Молдови генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. От цей візит, гуманітарні питання, вочевидь, будуть на порядку денному. От, зокрема, бачу, що відвідає центр розміщення біженців у павільйоні Молдекспо. Згадуючи попередні візити Гутереша і наслідки, що, от, зокрема, за сприяння ООН відбувається евакуація тепер із сходу України, очікуємо, що і тут Гутереш може привезти, приїхати з якимись такими дієвими наслідками, побувати і в Молдові, зокрема. Я думаю, що в Молдові це питання більше дійсно суто гуманітарне, але воно важливе, оскільки Молдова є не зовсім небагата країна, і вона теж приймає десятки тисяч наших біженців. Власна руч вона не зможе справитися з цими питаннями. Тому будь-яка допомога, координація такої міжнародної допомоги цій країні якраз для того, щоб вони могли приймати наших біженців, є дуже важливою. Загалом, Генсек ООН нарешті, мені здається, знайшов ту нішу, де він може уникнути нищівної критики цієї організації. Ми пам'ятаємо, що з боку українського президента, де й не тільки його, лунало розчарування тим, що Організація Об'єднаних Націй не може зупинити війну, не може попередити війну. Вона дійсно створювалась в першу чергу для того, щоб убезпечити світ від повторення жахів Другої світової. Але це не залежить від генерального секретаря. Це залежить від всіх держав-членів Організації Об'єднаних Націй. І, на жаль, стримуючий фактор є статут ООН. Тут треба, щоб відбулося щось надзвичайне. На кшталт того, що призвело до припинення існування Ліги Націй, яка не зуміла зупинити Другу світову. А ми поки що не спостерігаємо політичних рухів у цьому напрямку. А от допомогти вирішити гуманітарні питання, в тому числі в контексті звільнення або евакуації мирних жителів Маріуполя із Азовсталі, із інших районів цього міста, вони показали, що в якійсь нішевій, але дуже важливій сфері
якраз Організація Об'єднаних Націй може бути надзвичайно корисною. Ну, от і ще про один візит такий потрійний, теж стосується гуманітарних питань. Зокрема, Естонія заявила, я читав от якраз перед тим, як ми долучили вас до ефіру, що хоче домовити Житомирщину відновлювати. Так от, голови МЗС Литви, Латвії та Естонії прибули з візитом до Києва, наголосили, так хочуть показати непохитну підтримку українському народові та обговорити більше способів, як можуть допомогти Україні. Адже ми зараз боремося за свою свободу та суверенітет, а також демократичні цінності. Президент Володимир Зеленський під час зустрічі з міністрами закордонних справ країн Балтії своєю чергою підкреслив, важливо не лише посилювати санкційний тиск, а й зберігати цілісність санкцій. Крім того, агресора треба позбавити будь-яких способів уникати обмежень. Країни Балтії, от на ваш погляд, як лобісти санкцій, які в них можливості є, щоб просувати ці інтереси санкційні наші? Ну, балтійські країни демонструють перш за все силу свого прикладу, тому що вони відмовляються від російської нафти, хоча самі значною мірою залежали від цього імпорту, від газу. Вони роблять те, на що більш потужні і багаті країни, ну, виявляють якісь сумніви і намагаються затримати прийняття відповідних рішень. Тому, коли вони займають цю високу моральну планку і своїм прикладом засвідчують, що попри ті втрати, які, можливо, економіка несе в результаті таких рішень, вони наполягають на тому, щоб інші країни приєднувалися до них. І це потужний теж фактор. Чому, якщо говорити з точки зору витрат на душу населення, ці країни допомогли більше за всіх, в тому числі і чи суто військовими засобами, які вони передавали для потреби українських збройних сил, чому вони можуть це зробити? А ті, хто набагато багатше, мають більших ресурсів, не так швидко приймають ці рішення. Ці питання задає і громадське суспільство, і активісти. І все це впливає на позицію провідних західних країн. Тому їх роль, вона набагато більша, ніж, здавалось би, їх економіка чи попередній політичний вплив на процеси в Євросоюзі чи в НАТО. Цей візит надзвичайно важливий, і він буде грати дуже позитивну роль. Ну, коли вже згадали про санкції, то ми в очікуванні шостого пакету і до Угорщини і Словаччини, країн, які говорили про те, що хочуть, щоб їх не стосувалося це ембарго, додалися, зокрема, Чехія і тепер ще Болгарія, яка теж проситиме ЄС про виключення з нафтового ембарго. Чотири країни свою позицію, певно, мають. Фон дер Ляєн певна, що санкції схвалять, навіть якщо потрібно буде більше часу. Борель каже, що вже досягли певної домовленості. Але ж, чи матимемо до 9-10 числа цей ухвалений пакет? Чи за цей час поки ще лишилося кілька днів? Не буде так, що ще кілька країн скажуть про свою позицію і матимемо певний такий колапс у цьому питанні? Ну, проблема Євросоюзу полягає в тому, що рішення приймаються консенсусом. Тобто всі мають погодитись на ті чи інші рішення, а вплив таких рішень, він не рівнозначний для кожної з країн-членів Союзу. Тому всередині відбуваються жорсткі дискусії, але в кінцевому рахунку практика показує, що в більшості випадків вдається досягти такого консенсусу. І тут результат внутрішніх перемовин залежить від політичної волі, від готовності застосовувати різні аргументи до тих, хто не готовий або поки що сперечаються проти застосування таких санкцій, які вплинуть на їх економіку. Я думаю, що буде знайдений певний компроміс. Дійсно, та ж сама Словаччина залежить від імпорту російської нафти більше, ніж, мабуть, переважна більшість інших країн. Але
все ж таки формула для того, щоб зупинити імпорт російської нафти, буде, на моє переконання, знайдена. Не обов'язково до 9 числа, але думаю, що наступного тижня можна очікувати такого рішення до завершення, до п'ятниці наступного тижня. Ну, от тут не зле згадати цей лист Орбана, так, на адресу фон дер Ляєн, як про який той писав, що історичною помилкою буде, мовляв, новий пакет санкцій проти Росії. Ні Угорщина, ні Євросоюз загалом не готові вжити та реалізувати заходи, запропоновані комісією. Санкції можуть бути прийняті, якщо в усіх державах-членах буде дотримано всіх необхідних попередніх умов, йдеться в листі. Також, за словами прем'єра Угорщини, запланований пакет призведе до подальшого збільшення навантаження на найбільш уразливі країни без будь-яких суттєвих зусиль щодо пом'якшення наслідків з боку ЄС. Таке, зокрема, йдеться в листі Орбана. Ну, не часто такі бувають ситуації, коли от прям листом і зверненнями країни реагують на обмеження чи на санкції, на спільну справу. Чи, можливо, просто ми не так часто вони публікуються, але, здається, поки що реакції Брюсселя на цей лист, ну, у стрічках не знаходив. Та публічно, мабуть, нема такої реакції, тому що ведуться перемовини щодо шостого пакету на рівні послів. Посли в даному випадку це дещо більше, ніж звичайно посли. Вони мають повноваження приймати відповідні рішення. Вони знаходяться на постійному зв'язку з вищим політичним керівництвом своїх держав. Відтак саме там намагаються через канали якраз дискусії в цьому форматі переконати угорців. Але Угорщина, ну, це правда. Ми це знаємо, що вона займає найбільш проросійську позицію в рамках всього Євросоюзу. І це споріднені душі двох автократів в Будапешті і в Москві, які подобаються один одному. Але не тільки це. Тут є економічна дійсна складова. Але в даному випадку, я думаю, що сама аргументація не сприймається в більшості країн, оскільки там ставлення до агресії Росії проти України, воно достатньо жорстке і чітке. Після тих звірств, які відбулись в Бучі, в Бородянці, в Ірпені, і зараз ми бачимо, що відбувається в Маріуполі, виступати проти загального ставлення більшості населення Європейського Союзу несе з собою теж великі ризики для самого Орбана і для Угорщини. В кінцевому рахунку, ну, ми поки що мало згадуємо, але звірства на території України відбувалися за часів нацистських окупацій, де брала участь угорська армія. І причому ці вони достатньо сильно задокументовані. Тому їм треба точно так же думати про свою історичну відповідальність за те, що відбувалось тоді, і не дозволяти собі виправдовувати те, що відбувається сьогодні на тих же самих теренах. І це може не публічно, але, думаю, є кому довести в рамках самого Євросоюзу до керівництва Угорщини. Тому, якщо вони підуть уже зовсім проти течії, все може бути, але в кінцевому рахунку кожен має рахуватись загальною думкою і бути в ізоляції. Жодної країни не є найкращий політичний вибір. Тому сподіваюся, що в кінцевому рахунку переконати їх на якийсь компроміс вдасться і керівництву Євросоюзу, і провідним державам-членам Альянсу. Ну і завершуючи саме блок розмови про санкції, то також от інформація про те, що ЄС планує запроваджувати санкції проти фактичної жінки Путіна Кабаєвої. Є Bloomberg про це пише з посиланням на проєкт документа і співрозмовників, близьких до питання. Перелік санкцій ще має бути затверджений урядами європейських країн, і текст рішення ще може змінитися перше, ніж буде погоджений. Однак от можуть поширитися обмеження саме на Кабаєву, колишню гімнастку, яка очолює National Media Group і, власне, тісно пов'язана з президентом Путіним. А щодо такої особи, яка, ну, начебто прямо досі мені ні в яких сенсах не обговорювали, яка там
олігархиню чи ту, що має якісь статки. Як думаєте, от у ЄС добре обізнані з тим, хто вона, що вона робить, щоб проголосувати одностайно і внести її в цей пакет санкційний? Ну, ми можемо знову повернутися до позиції Угорщини. Важко сказати, яка вона буде, але вже той факт, що офіційно Угорщина виступає проти запровадження санкцій проти патріарха Кирила, свідчить про те, що завжди знайдеться той, хто буде виступати проти розширення санкцій, хоча не обов'язково в кінцевому рахунку буде блокувати їх запровадження. Я думаю, що всі знають про всіх достатньо багато. І в даному випадку йдеться скоріше про тенденцію розповсюдження санкцій не просто на керівництво Росії чи самих олігархів. Всі розуміють, що дуже серйозний вплив буде також створення незручностей для членів сімей тих, хто отримує вигоду від клептократичного режиму в Москві. Всі ж розуміють, що зробити величезні статки в сучасній Росії можливо було тільки тоді, коли ти мав прямий вихід на вищі ешелони російської влади, а відтак вигравати від конкурентних, як мінімум, переваг або від можливості просто брати або навіть красти з бюджету. Тому ті, хто є бенефіціарами, мається на увазі діти, дружини, родичі, всі ті, хто пов'язаний з такими олігархами, на сьогоднішній день розглядаються як абсолютно легітимна мішень для запровадження санкцій, для заборон візових на проживання, на придбання майна. І перелік таких обмежень буде тільки розширюватись. Тут питання не в конкретній особі, мені здається, а в принциповому підходу до того, на кого взагалі мають поширюватись такі санкції. Ну, тепер от від санкцій повернімося до перемов між Україною та Росією. Останніми днями як менше ми про це говоримо, можливо, тому що деталі хоч і є, але їх не виносять, чи що таки цей процес якось простоює, ну, не так якось активно, принаймні, його дискутували в останні дні, як мені здається. Водночас питання тимчасово окупованого Криму, а також Донецької та Луганської областей мають вирішуватися на політичному рівні. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, тема має стати предметом розмови президента України Зеленського та президента Росії Путіна. Далі цитат. Сьогодні першочергове завдання – це припинення війни і виведення російських військ, як мінімум, на рубежі 23 лютого. Питання ОРДЛО і Криму – це складні питання, які повинні обговорюватися на зустрічі двох президентів. Наш президент готовий сідати і говорити. Але в будь-якому випадку ми нашою незалежністю, суверенітетом і територіальною цілісністю не торгуємо. При нашій владі цього точно не буде. Перед тим, як ставити питання, пане Костянтине, скажу, що у столиці от повітряна тривога, надходить сповіщення. І Ірина Верещук написала, що відбувся черговий обмін полоненими, повернули 41 людину, включаючи 11 жінок. Додому їдуть 28 військовиків і 13 цивільних. Особливо радісно, що сьогодні серед звільнених є настоятель храму Православної церкви України, повідомила наша міністерка з питань реінтеграції, віце-прем'єрка Ірина Верещук. Ну, от тепер до питання переговорів. Приїжджав до Києва, зокрема, речник президента Туреччини днями, от наприкінці місяця. Говорили про, згадували про переговори в Стамбулі. Що з ними зараз? Як ви можете оцінити перспективу, ну, розвиток цих переговорів на зараз? І оцю зустріч Зеленського і Путіна, вона наближається, віддаляється? Чи вона, чи про неї взагалі ще не час говорити? Ну, на сьогоднішній день Росія не готова до будь-якого сценарію, крім, по суті, капітуляції України. Наскільки я це розумію. І якщо навіть якісь і були зрушення, то про них з Москви нічого не чутно. Готовності до реального мирного якогось вирішення проблеми, не проблема, війни, припинення, теж не спостерігається. Тому я думаю, що з боку української влади
Є готовність, є бажання, є необхідність демонструвати готовність до використання будь-яких інструментів для того, щоб припинити війну, припинити ці масові втрати життів мирних людей, припинити самоможливість вчинення таких військових злочинів, про які сьогодні вже говорить весь світ. Але разом з тим, мені здається, що є і розуміння, що без нашої перемоги на полі бою, як мінімум, до моменту, коли ми зможемо однозначно стабілізувати ситуацію на фронті, з російської сторони очікувати на готовність вести перемовини на основі загальновизнаних принципів міжнародного права, без вимог чистої капітуляції не доводиться цього очікувати. Відтак розмови про перемовини йдуть, а самі перемовини, мені здається, в кращому випадку можуть принести результати саме в гуманітарній сфері. В цьому контексті якраз от початок цієї цитати він свідчить про те, що ми намагаємось отримати те, що є можливим і що є найбільш нагальним. Це можливість евакуації людей з зони бойових дій, вирішення інших гуманітарних питань, в тому числі і обмін полоненими. Ну і от наостанок уже із свіжих заяв, так що пролунало, ще є, зокрема, від президента Болгарії позиція, це до зброї пропонує вже перейти на завершення. Рішення парламенту Болгарії дати допомогу Україні, яка включає постачу озброєння, небезпечний крок. Таку думку висловив проросійський президент Болгарії Румен Радев. Він вважає, що так Болгарію можуть втягнути у війну. Далі цитата: конфлікт не буде коротким, він буде наростати і вимагатиме розумних рішень. Навіть саме формулювання «військово-технічна допомога» досить розтяжна і ризикована. Кінець цитати. Радев закликав місцевих політиків не допустити, щоб військові пристрасті перекинулися на Болгарію, попросив не сіяти розкол у суспільстві. Ну, от умовно, Німеччина, котра не хотіла постачати з причини, що не постачає зброї до зони конфлікту. Бачимо, який прогрес у цьому питанні щодо погляду на конфлікт між Україною і Росією зробила Німеччина. Болгарію справді складніше переконати чи відкрити її очі, щоб вона оцінювала ситуацію адекватніше? Ми все ж таки будемо розділяти президента і уряд. Уряд несе відповідальність і приймає рішення. Тому думка в даному випадку болгарського президента є важлива і політична, але вона юридична чи практична не має особливого значення. Він вимагається апелювати до тих своїх виборців, які дійсно, мабуть, більше проросійські налаштовані. Але в даному випадку головний результат. Результат рішення, воно є. Ну і з Німеччиною це теж не так все вже ідеально гарно. Там є більшість тих, хто виступає за надання важкої зброї України сьогодні. Але разом з тим залишаються і багато тих, хто хотів би уникнути і виступає інколи з публічними заявами. Ми маємо дивитись не стільки на те, що висловлюють публічно прихильники руського миру, де б вони не знаходились, а більше на те, яка тенденція в напрямку підтримки чи не підтримки України. Підтримка України є головною тенденцією сьогодні в Західній Європі, в цілому в Європі. І якщо повертаємось до того, що було зазначено раніше, такі країни, як Естонія, Латвія, Литва, та сама Польща відіграє дуже важливу роль в просуванні якраз наратива про те, що Україна сьогодні захищає не тільки себе, вона захищає всю Європу, як мінімум. І це дуже серйозний аргумент, який впливає на настрої в багатьох країнах Європи. Якщо деколи ті чи інші політичні діячі виступають проти, вони залишаються у меншості і в кінцевому рахунку відступають у маргінез. Тому я думаю, час на нашому боці і настрої якраз сьогодні дозволяють нам розраховувати на постійну і все більшу підтримку з боку багатьох країн.
Хочу вас, пане Костянтине, спасибі вам за коментарі. Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України у 3-му, 5-му, 10-му, 12-му роках був з нами на прямому зв'язку. Ідемо далі до відновлення. Говоримо про те,